Як вдається бути такою стрункою і любити Йо-майо, <рес> да ладно, я в шоці. Троє дітей, то п'ярниця, працюєш. Куди не глянь усюди, Дякую. сторіси я стільки років відбудовувала свою кар'єру. Я стільки років, тільки цим і займалась, що я почала розуміти, що я все втрачаю. Згідно закону України, ви маєте повне право виїхати з країни? Мені дуже важливо бути вдома, і я кажу, що вдома. Мені спокійніше, аніж за кордоном просто в рази. Заїдайте. За це Навигано. треба куснути в біктейсті. Обов'язково. Ай-яй, я на дієті. Я не хочу там бути товстим негарним. Єдине, Але... що я зараз буду вся в червоній помаді, там Я тебе прошу. Шановні пані та панове, я радий вас усіх вітати. Я, Олег Борисов, подкаст Олега Френди. Радий вітати у новому подкасті і дуже дуже хотів давно запросити цю людину. Зізнають соромився, не знаю, що стіснявся. Юла у нас в гостях сьогодні дуже дякую. Привіт. Тепер я соромлюсь. Не треба, от не така треба. Я підводка. можу. Це передається, але ні. Дякую, дякую що дуже. прийшла. Дякую, що запросив. Поговоримо з нашого питань багато, тому що за кулісами тут з тобою проговорили, що є про що поговорити. Дуже тому є. я відкрита. Розповім всі секрети. Дякую дуже. Дякую. Як справа в цілому? Просто як справа слухай. Добре, ти знаєш, настрій добрий. Весна попереду кожного дня ми просинаємось, бачимо щось хороше в цьому світі, працюємо і думаю, що добре, бо вдома. Скажу так, це дуже класна теза. До речі, про дім так само і поговоримо. Ми почнемо з короткого обліця. Давай так, щоб розігрітися, проговорити, пожартувати, посмін сподіваюсь, посміятися. Mm -hmm. Ну і потім, звісно, продовжимо вже дуже дуже велику розмову, дуже важливу. Про все. Все побачите. Поїхали з бліців. І так, у мене 13 питань. Ага. Так, ні, не знаю. Що хочеш, відповідай? Давай. Дедлайну жодного. І так. Макдоналдс чи бургер Мексико? Макдоналдс. Мерседес Бенд чи БМВ. Ти знаєш, і, і та і та машина в мене була. Давай Mercedes, бо зараз Mercedes. Домовились. iPhone чи Samsung? iPhone. Спомінь, тобі, чому? Я, я спеціально це питання підготував, бо Толіч вже дізлайк поставив. Да -да -да. Так, розстав пріоритети: хайп, задоволення, материнство, незалежність? Так, незалежність. Угу. Перша. Материнство, хайп задоволення, а потім хайп. Угу. Гроші чи насолода від роботи? Я тобі скажу, що якби не мій чоловік. Були б гроші, але дякуючи йому насолода, тому що ми живемо за його рахунок, тому я можу творити. Бо, скажу так, в моїй творчості про гроші це не завжди про результат. Угу. Тому про творчість. Домовились, скільки в тебе відтінків червоних помад? Один. Але знаєш, що в мене один? В мене багато. Тюбіків, дач як назвати. Mm -hmm. Вони повсюди в машині, в сумці. Це одна помада. Вона недорога. Але я ніколи не називаю, що за помада, тому що просто її не буде. Вона дуже класна і 270 гривень коштує. Бо якщо я назву і більше цих помад не буде, я не зможу собі купити. Mm -hmm. Але мені завжди дарують червоні помади. В мене різні марки, брендові. А ось ця в мене найулюбленіша. Клас, ну от, да. я помадами не користуюся. Щоправда, я в школі не знав, що я і тоналку буду мазати. Але як показує практика, вже і в тоналці сиджу. Так, їдемо далі. Чи купуєш продукти зі знижками? Купую. У мене багато, багато на родини, тому купую. Скільки відсотків твого життя у сторіс? А, слухай, не багато, тому що сторіс більше вони в мене такі тематичні. І можливо я б хотіла показувати роботу, але всі хочуть дітей. Тому сторіс у мене така Мамсь, мамська, мамський, мамський бит. скажімо mm. так, найулюбленіша страва. Ну, я дуже люблю Макдональдс, це, mm. по-перше, в мене просто якась залежність. Я тобі скажу, що коли я була за кордоном, там Макдональдс просто жахливий. Я всім ходила, розказувала, який в нас він смачний. І коли повернулася, я протягом місяця просто кожен день їла, мабуть, Big тейстів Потім я худла. У мене є навіть мої такі партнери, які Healthy Food, які завжди як відкриті на те, щоб я трошки схудла. Але Балую себе Макдональдсом. Тобто, це така перша страва. Далі я дуже люблю борщ, uh -huh. сама його класно готую. Оці дві страви найулюбленіші, скажем так. Ну Макдональдс, це болюча тема і для мене. Тому ми давай окремо про це потім поговоримо. Скільки коштує літр бензину? Я не знаю, бо в мене дизель. Ось це б подожі, мене дизель це бензин. Я не знаю. Ось, ми Ну, дизель. нещодавно у тебе закінчився бензин. Да, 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 да. І Толі щось заливав. Заливав, що ж, дизель, мабуть. <рес> <рес> Ось. О, да. Скільки коштує 50 чимось гривень. Нічого Літер. Собі. Знає? Але знаєш, чому я не знаю? Тому що я завжди заправляюсь. По-перше, ми одну машину продали, тому що дуже дорого, і Толя зараз їздить Анатолій на електронні. На фольце машині, і це дуже економно для нашої родини. А ось на Мерседесі на кубіку я їжджу, він дуже багато палива. їсть, тому я заправляю знаєш, як так на 2000 гривень. Отак, дві тисячі гривень. Зрозуміло. Кожного разу це на менший шлях. Це десь 35-36 тридцять літрів. Можливо. Ну тому, так. що якось так паливо дорожчає, і шлях у мене все менше, тому може частіше я знаєш, розраховую що я ще поїжджу день, а він. Хоп, до речі, я, до я готувався до цього інтерв'ю про бензинокреву да. тему. І Толіча питав, він там робив розрахунки, скільки коштує 850 він. гривень 100 кілометрів. Він в майстер майстрі да. а носить... електрокар 25 гривень 100 кілометрів. Так, да. а навіть зараз ще дешевше, тому що ми. Ну, він поставив нічний тариф, і це ще дешевше. Скажу так. Лайфхак сучасної сім'ї. Да. Як пересісти на електрокар? А, як економити <laughs> сучасних умов? Так, а, але. Обери, будь ласка, тиха їзда в електрокарі чи рев потужного бензинового двигуна? Ой, слухай, я тобі скажу, що я як це швидше 120 кілометрів не їжджу, угу. тому що 120 кілометрів тягне по трасі, на тому і поїду. Домовились три найцінніші речі, які брала під час приїзду. Переїзду, коли війна почалась? Ну, та війна почалась. Або просто, от, якщо б ти переїжджала, а три це основні дуже, речі. дуже різні, знаєш ніколи не думала переїжджати, але скажу, що я брала, коли переїжджала, коли почалась війна. Це в нас було дуже угу. швидке рішення за 5 секунд. Я брала ось мене якраз, сину було півроку, угу. і я брала е, суміш, а, їжу памп, особливо, для підгузники. Угу. І, і там якісь баночки з харчуванням, тому що почалась війна, в мене одразу пропало молоко. Слава Богу, ми його підгодовували суміш, і uh -huh. в мене була вона. І оце знаєш, ти мене зараз спитав, я прям злякалась, тому що в мене не було майже нічого. Але повна валіза оце дитячої суміші суміші. А це Буває, важливо, там тому що от, коли почалась війна, ми е телекомпаніями також зібралися. І коли нам сказали, що давайте десь в безпечніше місце, тому що треба продовжувати інформаційне мовлення, yeah. ми так стоїмо, і ми не знаємо, що брати. Yeah. І це для мене дуже болюче питання. Тому що... Але я тобі скажу, що е швиденько, просто все накопичилось місяця, там три потрібно, щоб в тебе з'явилися нові речі. Uh -huh. Нова якась їжа, ну нова там фарба для вічі, там mm -hmm. помада, хоча ніхто там, звісно, ну крем, хай буде так. Дуже швидко ми поновили, і це як не дивно, там 10% з того, що в нас є. Усі mm -hmm. були щасливі. Знаєш що? Ну і да. А в такі моменти в воно пріоритетні та, -та, -та. та переоцінка. А, так, найбезглуздіша купівля в житті. Не знаю, я думаю, що якби чоловік мій відповідав, він би сказав, собака остання наш кокер спаніель, тому що е ми з донькою, знаєш, в нас троє дітей. Кожен ну, Ніл ще маленький, два з половиною роки, ще в нього нема таких там е як це, осознаних бажань. А дівчата, ну вони ж е хочуть, тобто одна хоче собаку, друга кота, це їх там е мрії. І ми там, Лола середня, У нас вже було. Дві собаки, і кіт і Лола. Ну, будь ласка, ну я так хочу подивитися там на собачку. Ну на цих цуценят. Ну поїхали, просто подивимося. Mm -hmm. Ну коротше, ми нікому не сказали. Поїхали, думаю, зараз знаєш, як збити аскому, це подивитися там, погратися і поїхати додому. Щоб mm -hmm. ти розумів, ми приїхали з собакою ще однією, і в нас зараз скокер спаніель, То я скажу це безглуздо, тому що в мене вдома просто всі чуть не прибили, бо це дуже багато собак і котів. Але тепер це така. Найулюбленіша спонтанна покупка, скажімо так. Але весело. Але весело в нас дуже. Так весело, що зараз думаємо, як би нам розширити площу, вже думали щось будувати, надбудовувати. То, бо мало на місці всім. Але ж ви в будинку, там ви в сторіс показуєте у вас приватний будинок. Так. Ні для кого не секрет. І там, ну, здається, посторіс він доволі великий. Ну, він у нас 145 квадратів. Ну, це ну, хоча е... три дитини. Так е... в нас знаєш, що не вистачає? Не вистачає кімнат. Тому що в mm -hmm. нас доньки живуть в одній кімнаті, ми з чоловіком і в третій син. І дівчата хочуть дуже різні кімнати, і в них дуже різні. Уподобання зараз просто кардинально. Вони можуть сваритися. Одна любить кей-поп культуру, інша ненавидить кей-поп, любить Тейлор свіп чи ще щось своє. Пандочки в неї купа там у ловіти пандочки. Вони сваряться за простір і за усамітнення. Тому Боже, була б в нас одна кімната, ми могли б жити. а так... Не вистачає, ми такі думаємо, господи, куди щось таке придумати, чи їм поступити в свою спальню, кімнату, чи самим куди діватись? Ось не вистачає площі. Коли... Хоча, знаєш, коли не було третьої дитини, все було добре. Ні, давай, давай ну, і зараз площі, все прекрасно, да, да, площі. але <сум> так. все-таки одна дитина, одна собака зіграли свою роль. І ми зараз, звісно, ми купувати не будемо, бо зараз не на часі це все для нашої родини. Але так знаєш, собі думаємо на майбутнє. Якщо б була б можливість, то розширились б, скажімо так. А, так, ну що ж, 13 питань було, 13 так. відповідей. Тепер давай так. спокійнісінько проговоримо. Нагадаю, Юла у нас в гостях. Ми їдемо далі. І так, я хотів розпочати з питання щодо твоєї роботи. Давай, але ні. Бо <bo> для тебе біль, для мене біль це Макдональдс. Значить, будемо спокійно їсти. Це знаєш, як. Нормально, давай, знаєш, я там, деякі дівчата, квіти зараз будеш тягнути з під столу я сукоди краще. Я люблю подкаст за те, що він простий. Я дивився твою історію. Знаю, що біктейсті це улюблене. Ой, дякую, У нас співпало, бо біктейсті я дуже-дуже теж люблю. Я, да, це Тому, будь ласка, люблю. діставай. Я навіть дякую. ось так, будь ласка. Тру... О, супер, <світ> трубочку давай. Трубочка, будь ласка. Угу. Ну, коротше, все, розмова пішла. Можемо поїсти. Беремо, мені подобається. <світ> да. і, і знаєш, що мені тут не вистачає в цьому до речі, лайфхак знала? Чи знала лайфхак, зараз я покажу який. Так, це е, лайфхак з картоплею. Ану. Що її ось сюди треба. І, до речі, порційно вона отак от підходить. Так. Шир... Тому, будь ласка. А кажуть ще, я от зараз і перепровірю з тобою. Кажуть, взагалі, ось так. І дивись. Ось та кругла штучка по центру. Для того, щоб робити ось. Да ладно. Оп. — Да ладно! Да. — І ось тут ти п'єш, їси-їси. — Я в шоці? Звертайся, лайфхак від Олега. Як правильно їсти Макдональдс, але ризикувати не буду. Це знаєш, от скільки років скільки, скільки років живу? Обалдеть. Да. Такий. Та без питань. Їш на здоров'ячка. і у мене одразу питання: да. як вдається бути такою стрункою і любити біктейстів? Ой, дуже дякую за комплімент. Я ж кажу, що я їм їм їм, потім худну. Це моя біль. Угу. Я набираю вагу, дякуючи мамі. Мабуть, я не дуже її сильно набираю, але в мене так є мої сім кілограмів, які я туди-сюди ганяю. Знаєш, ідеальне, ідеально я важу це десь 53 але зараз я важу десь 58. Тобто і, я і, ще... Слухай, і не соромишся казати свою вагу, бо я знаю, для дівчат це взагалі. Не знаю. А що це? Багато, мало? Я не знаю. Мабуть, хтось важить і 49. Да? Та я, я, не знаю. я не знаю. В мені 88. Сім. Постійно... Ну, зараз буде 90 після зйомки. Ну, я просто, знаєш, точно пам'ятаю, що до дітей я важила завжди там 51-53. Угу. А діти вносять свою як це, важку кістку. да, да. Змирилася з тим, що в мене так, якщо я повнішу до 58, то вже треба відкачуватися назад. А я, до речі, не їв Макдональдс вже три місяці і постійно знаходжу виправдовування: що ні, треба худнути, худнути, треба бути гарним, все нормально. А тут дивлюся, ну. Написав тобі, угу. домовились про зйомку, і думаю, Йолаш любить Макдональдс, то може, ну це ж заради зйомок. І я оце зараз, перше за три місяці, з'їмцею бігтися. Дякую. А знаєш, що саме цікаве, що тобі він буде такий зараз смачний, просто нереально. Коли робиш перерву, потім знов їси. Це просто кайф. Про стрункість. Спорт. Правильно я розумію, чи просто діяти? Дивись, я займаюся спортом. У мене чоловік постійно бігає, постійно uh -huh. просто ми перший раз з ним побігли, коли він важив 100. Ми познайомились, 100 десь, може, 15 кілограмів. Толіч, Толіч, так. 115? Так, так, да, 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 да. Він ми познайомились. Він був слухай дуже повний, але дуже смішний. Я пам'ятаю, що коли ми з ним спілкувалися, я, я не бачила нічого, крім його, знаєш, такої щирої посмішки, він дуже добрий і дуже смішний. А потім якось ми заговорили з ним, що він каже, що мене бажання, там, я хочу в телебачення mm -hmm. щось програму свою. Я кажу: ну ти знаєш, що телебачення ж повнить, давай ху ху худій. Mm -hmm. І ми 14 лютого, на День Закоханих, не пам'ятаю, якого року, якщо ми з ним з 9-го, то може десь з 10-го року побігли разом. Я бігала з ним три дні. На четвертий він вже побіг сам і все. І я обламуюсь. Знаєш, я, в мене спорт це хвильовий спорт, скажімо так, я займаюся займаюся місяць, потім кидаю. Більше трьох кілометрів я не пробігала, Боже, це жесть. але Толя бігає по 40 марафони, 42 кілометри. Я вибачте, я так жувать буду. Ти mm, жуй. Я, жуй, жуй. Uh, да, я бігати не люблю, чесно. Мене вистачає ну, на три-два на десь дні. Mm -hmm. У мене колеги по роботі там бігають, як дурні, по 30-40 кілометрів, Я кажу, ви що, зглуз з'їхали? Як, як все ще можна? Але я люблю силову якусь там. Знаєш, от у от мене такий спорт. А як знаходиться час? Вибачте? У мене дітей нема. Я там працюю, це там, пишу подкасти, в ефірах сиджу, і в мене немає часу на спорт. Троє дітей, то п'яниця, працюєш. Куди не глянь усюди юла, Дякую. сторіси пише, Дякую. все встигає, і ця розова чашка вже зірка інстаграму. Не. Ранкова кава. У тебе якийсь план, графік, чи як там в мене взагалі самоорганізація великі проблеми. Я не організована людина, але я, якщо знаю, що це треба зробити, я це буду робити і вночі. Знаєш, uh -huh. просинаюсь, не починаю щось. В мене буває таке, що я не можу написати текст, просто не можу написати. Все я кидаю, хожу, хожу. Це мої е, колеги знають, що я ось все. За годину, коли це вже повинно статися, я повинна щось дати. Якось так приходить, Ти знаєш, це натхнення. І я пишу, бо вночі я можу написати щодо спорту, я себе постійно. Е, Прив'язую до чогось, до ага. графіку. Наприклад, в мене був тренер, який мені постійно, по-перше, я заплатила на 10 е, е, тренувань наперед, а. аби знати, що я заплатила і мені треба ходити. Це була це мотивація. мотивація. Е, зараз така в мене мотивація. Я в клубі купила е, групові заняття, і мотивація, до речі, знаєш, яка перший раз мені дуже подобається колектив. Угу. І ми там з дівчатами займаємося е, такий круговий кросфіт, дуже швидко, класно, раз, два. Ти все поробив там вісім занять, три круги, і потім розмовляєш. Потім ми йдемо ще на якийсь палатес. І я для себе зловила ще такий, як це мотив мотиваційну історію, що я, мені подобається спілкування. Час нахожу е, перше ж, перше те, що я в графіку бронюю якийсь час. І до нього прив'язуюсь. А друге, це групові за... заняття, yeah. заняття. Так, це теж, до речі, дуже класна штука, що у цього спортклубу постійне нагадування, і воно mm. мене мотивує. А у вас заняття сьогодні ранком. Пам'ятаєте, що там через три години у вас заняття? Отак от я стараюся зараз ходити. Але oh, я тобі кажу, що це не надовго. <ride> Як я побачу в дзеркалі якийсь кубік, то мені вже достатньо. No, все прекрасно. Все Щодо Роботи дуже ну робота і комунікація. І час дуже багато людей кажуть там, наприклад, діти не на часі, бо це заважає роботі. Спочатку кар'єра, а потім діти. Ти якою притримуєшся думки? Кар'єра, а потім діти? Ти Чи знаєш, діти, а потім кар'єра? Э, э, ні. Перше, це не про мене кар'єра, потім діти, тому що у нормальної здорової людини кар'єра повинна рости завжди. І де е, кінець цього піку, коли ти можеш там собі дозволити дитину, він розмитий. Ну тобто, ти не можеш собі поставити, що 23 лютого 2085 року це буде моя кар'єра, пік. Тобто, якщо ти це робиш органічно. А зараз дуже багато способів поєднувати. Мені дуже допомагає моя мама. Комусь може допомагати помічниця. Не знаю, мені це не важко, тому що я не відчувала оцього домашнього биту. Для мене дуже важлива робота, вона була завжди в пріоритеті. Так, я десь була. З манюнями своїми на початку там, місяці, потім uh -huh. якось так влаштовувалося так, що і працювали, і діти були. Але знаєш такого чоловік каже класну ремарку до всього цього нашого життя, що якби не діти, в нас би цього всього не було, там, що ми маємо перше. По-друге, діти дуже мотивують. Тобто, я пам'ятаю, що коли ми зустрічалися, там жили разом, нам достатньо було одні, однієї кімнати, ми все знімали, нам було все. Нормально, знаєш, mm -hmm. там пішли в магазин, щось купили, на тиждень вистачило, пішли туди-сюди. Коли з'являються діти, ти хочеш їм дати більше, ти хочеш дати школу, ти працюєш, ти мотивуєш, ти придумуєш щось. На чому ти можеш заробити проекти. І ось до третьої дитини ми доросли. Реально, що у Анатоліча свій, своє продюсерське а, така, компанія. Ком, центр. Ну, та... компанія, так, що якби не діти, може цього всього і не, не потрібно було. А діти мотивують, тому що хочеться, щоб вони навчалися в гарній школі, хочеться, аби вони подорожували. А з кожною дитиною подорож це, я тобі скажу, набагато дорожче, ніж. Здати з двома трьома тепер ще дорожче. Тому що до речі, це ж здається, дружина Барака Обами. Вони давали інтерв'ю, і Обама каже: Бачиш своїй дружині, бачиш, як добре, що ти вийшла заміж за мене, аніж за нього, за однокласника. Там якогось якого вона була закохана. Так, ти вийшла заміж за президента, а вийшла б за нього. Вона каже: ні, якщо б я вийшла заміж за нього, він був би президентом. Понімаєш? а це те ж саме з дітьми. Але так знаєш, в мене ще є такий момент, коли там ось я я до речі подумала про ти про дітей, а я знаєш, кого що болить. Мені от не подобається, коли кажуть, що якби там не ти, то Анатолій би там щось не досяг. Не момент. скинув би 50 кілометрів. Наприклад, але я завжди з цим як тобі сказати спорю, тому що. Якби не він, я б не досягла того, що в мене є. Мені цей тандем теж дуже багато приніс Друзі... до речі. Тандем цей класно. Да, це ну, кла. Якось порад, навіть в мене по піару я можу звернутися. А як би ти це бачила, як там тобі зі сторони? Там і дуже багато порад і Толя мені дав, і дуже багато знайомств, і дуже багато невербальних знайомств, там різних. Ми спілкуємося знаєш, поза роботою з людьми. Зараз в соцмережах віруситься американський подкаст, і там ведуча питає чоловіка: чи можливо таке, щоб жінка зробила? З чоловіка мільйонера він каже: звісно, якщо він був мільярдером, oh, <laughs> <laughs> тому це так противагу, Знаєш, я сказати? Звісно, це жарти. все, він теж жартував. Yeah, так. Yeah. Але е, у Шаманської здається, в інтерв'ю ти казала, що коли почалася війна, от ви приїхали заради безпеки дітей. В першу чергу е, не було якийсь певний час роботи. І у тебе був діпресняк. Це говорить про те, що ти роботозалежна? Ти знаєш, в мене, я тобі не скажу, що в мене був депресняк, в мене був тотальний шок, тому що депресія це в принципі, ти можеш, мабуть, це вилікувати, да? щось випити, якусь пігулку, чи що, угу. там, піти до когось, а стан був невизначеності. Тобто, ти не можеш це вилікувати, бо там. Страждає твоя країна, ти не можеш нічого зробити, аби виправити ситуацію, бо ця ситуація не від тебе залежить. Депресія, так ти можеш ага. там визнати щось, і це твоя депресія. І я, коли ми поїхали у Францію, Боже, я страждала від того, що е, я стільки років відбудовувала свою кар'єру, я стільки років, тільки цим і займалась. Що я почала розуміти, що я все втрачаю, що я ну, для мене це було дуже так болезненно, uh -huh. тому що не хотілось продавати булочки у Парижі, але просто не до, не до того, що знаєш, Життя йде, я там люди щось роблять тут, мої піарники, колеги. А я там і я втрачаю свою здатність бути корисною, бути якоюсь. Не знаю, допомагати. Боже, я не знаю, менестільки слів з цього приводу мене це дуже тригерило, мені було дуже боляче, коли ситуація більш-менш налагодилася, я одразу приїхала, брала всі проекти безкоштовні, благодійні, там де можна було себе проявити і бути дома корисно, бути корисно тим, чим я вмію. І Ми і благодійні проекти піарили, брали, і фільми, і купу купу всього. Тому робота мене, як це. Я захворіла за роботи, робота мене вилікувала. Для мене дуже важливо, тому що не знаю, діти, діти дітьми, але самореалізація для мене дуже важлива. А самореалізація, коли ти це ще класно вмієш робити, теж дуже важлива. І коли є результат позитивний є його результат, Так. І це дуже для мене значуще. Ну, от, наприклад, як я в Римерці казав, що. Не знаючи, хто там де як причетний, але згадали Женю Фішака, який зараз дуже популярна, дуже класно там робить свої проекти. Виявляється, ви співпрацюєте? так? Ти бачиш, для мене це як кажуть, я як... не знав. Дивись, але виявляється, як що там... виміряти піар. До речі, сьогодні я спілкувалася з одним артистом, він каже, як виміряти піар? Ти кусай. Да, Єс, бо, е, а в я кажу, в, це в Франції я сам особисто їв, Макдональдс там фу. Ще ну, серйозно. <с>? А тут яловичі на там українська. заморожені котлети, а власне. тут булочка да. з української пшениці. Mm. Їж, і розповідай. Mm. Як виміряв э, піар? Ти не можеш там, знає, як гречки насипати там в кілограмах mm -hmm. це все виміряти. Тут сукупність різних підписників, э, не знаю, в медіа згадки, ще mm -hmm. щось. і... Те, що ти кажеш, що ти чуєш про Женю, це така галочка, що ми робимо все правильно. Заїдайте. За це Намагання. треба куснути в біктейсті. Обов'язково. Не на правах реклами, але я його обожнюю. Оце, якщо б не їла, я би ще три місяці не їв у біктейсі. Mm -hmm. Але дякую тобі. Я я, я, зараз... я там не говорив, ай яй я на дієті, я не хочу там бути товстим, негарним. Єдине, але... що я зараз буду вся в червоній помаді, ні, там, носу я вдом. те прошу. Боже. Ага. До речі, от твоя відкритість, вона ж і в сторіс, так само. Mm -hmm. Багато дівчат, блогерів, блогерок, інфлюенсерів вони бояться показати себе ненафарбованими, бояться показати себе зранку, не з тією кладочкою. Наскільки я розумію, тобі на це пофіг. Ну, мені не пофіг, але ну, я стараюсь бути симпатично, скажімо так. <кій> Я бачив Юлу без гриму, вона дуже гарна. Повірте мені, Дякую. якщо ви її не бачили. А коли вона є з біктестів, це справжність. На, над яким проєктом зараз працюєш найбільше? І скільки їх, якщо можна там порахувати, по дивись кількості? наразі в нас артистів не так то та багато. Ми зараз працюємо. Я беру різні проекти, скажімо так, не ну артистів настільки даріша. Це молода співачка, їй 16 років зараз. В неї був хід під Линським дущем Адам. От ми працюємо mm -hmm. з співаком mm -hmm. Адамом, він пише пісні. Ось, але це така співачка для душі. Тобто я дуже в неї вірю, я допомагаю, ми працюємо і в неї ще все попереду, тому що вона маленька, багато чого не зробиш, тому що по віку не підходить. Mm -hmm. Ось буде 18 і почнемо знаєш, крутити на на 360. зараз поки на сто вісімдесят. До речі, але... да, до речі. Це ж зараз шоу-бізнес повністю перекрутився. Якщо ну, раніше е, всі там слухали і знали ломів української естради, то зараз е, з якоїсь однієї пісні ті чи інші там дівчата чи хлопці, яким там взагалі ледь, ледь 20 ну, тому років. Тому змінились. Вони стають зірками. Ну і це, це очевидно і це правильно, і тому що зараз важливі сенси. Важливо, що ти говориш. Що ти несеш як блогер, як людина, як телеведучий, як радіоведучий, дуже важливо. Uh -huh. Тому що ти, навіть якщо ти говориш це для 20 людей, ти формуєш їх думку. Важливо, що ти співаєш, про що ти співаєш, як ти надихаєш. І якщо раніше е зірка несла пісні, то зараз пісні несуть артистів. Uh -huh. І артист може навіть і не бути відомим потім, але його. Пісні залишиться. Наприклад, я нещодавно дізналася, що пес патрон це співає співак. Я Іван думала, Марунич. Я, я його побачила на концерті. думаю, нічого собі. Я думала, це пісня написана під нашого собаку. Він десь відомого десь кілька місяців тому він тут у цій студії сидів і розповідав, як створився взагалі хіт пес патрон. Виходить, як вони сиділи просто по приколу і вирішили зробити біт Просто біт зробили і просто, по приколу, за три хвилини п'ять написали текст. Mm -hmm. І вони навіть не знали і не розуміли, що це стане хіттярі всієї України, і просто, я не знаю, гімном саперів. Взагалі. <с> і, і це класно, і це отак, от хоп. Але от е Ваня мені розповідав, що. Зробив такий трек, і там мільйони переглядів, серіал зняли під цю пісню, там надали права, все-все все спеціальну серіальну версію записали. Мультик є, мене діти дивилися. Да, патрон. патрон. Пісню, да. Але коли він записує якусь там мідлячок або якусь таку сумну пісеньку, ну в десятки разів менше переглядів. Чому? Як ти гадаєш? Я тобі це одразу відповів на це питання, тому що раніше. Артист за собою ніс пісні. Тобто, наприклад, співає не знаю, Оля Полякова, uh -huh. вона співає одну пісню, другу випускає, чекають пісні, все, чекають пісні Олі Полякової. Uh -huh. Але зараз, коли артист проспівав свою пісню і він а, не зміг на своїй пісні популяризуватися, скажімо так, про розсунути свій особистий бренд, uh -huh. то залишається тільки пісня. Імені немає. Тобто, ось Адам, танцюй зі мною повільно. Він завжди uh -huh. на афішах зараз пише: Адам, танцюй зі мною повільно. Але треба від цього відходити і робити просто Адам залишати, розумієш? І так от песпатрон. Uh -huh. Маруючи, а автор хіта Пес Патрон». Ти кажеш, що ніхто не знає, хто співає Пес Патрон». Ні, ну зараз то знають, я от на початку... Наприклад, так, але це дуже маленька аудиторія. Ну не він не зміг розкрутити своє ім'я на цій пісні, щоб випускати, випускати інші. Пісні ж вони як не, не може автор робити кожного разу хіт. Є хіт, потім не хіт, не хіт, Потім знову хіт. Зараз проекспериментую з тобою. Угу. Хто така Юлія Лущинська? Знаю, ну бачиш, ти знаєш. А знаєш, чого, тому, що вона до мене дзвонила і вирисувала мені свої пісні, тому я знаю. Тоді ладно. ну але, от коли я записав з нею подкаст, ще от тоді, після цього скандалу, да. коли вона співала гопака да. на пішохідному мосту, вона сказала: Блін, така проблема. Я от усюди маю писати, що я там авторка. авторка да, да. Да. Скайлер, коли тут була ще рік тому, <кхем> і в неї на початку в інстаграмі було написано. Там Скайлер, Валерія, і uh -huh. так далі. А в коментах було написано: це та, що танцює е, вечорниці. Ой, uh -huh. та та, що співає вечорниці. Зараз вона це видала, бо вона вже виросла. Da. Але це такий теж е, хід, напевно, якось себе просувати. що от авторка тієї або автор тієї пісні. Ну, дивись, пісні. зараз ми всі вчимося, тому що все, що було забудь... Все, що було до війни, все інше. Музика навіть монетизується теж по-іншому, тому що раніше всі заробляли на корпоративах. Це було номер один. Ну зараз роялті не такі великі, наскільки я знаю. Дивись, вони не то, що не такі, немає корпоративів, немає mm -hmm. доходу такого, як був раніше. Тому е... ну що тому? Тому всі виживають як можуть, і наразі будується новий шоу-бізнес, нова монетизація. Всі шукають. Шляхи, як заробляти більше. А заробляти для чого? Аби мати команду, або mm -hmm. робити якісну музику, це теж це коштує грошей. Тому ми всі зараз шукаємо як це, нові методи нового українського шоу-бізнесу. Був, знаєш, я тобі це хочу сказати, що був концерт. Нещодавно ми ходили. Виходять артисти. Так, спочатку пауза, всі дивляться, хто це. Потім mm -hmm. починає співати, всі підспівують. Mm -hmm. О, а пісня зайшла. Ну, тобто всі пісню знають. Далі там другий артист фестиваль був. Теж ніхто не знає, як виглядали, пісню починає. І так був побудований весь концерт на 10 артистів, які молоді, яких не знає ніхто, але пісні знають. Це реалія нашого українського шоу -бізнесу. І... Є якісь фішки щодо. Обрання співу, формату пісні. Бо, от, наприклад, я ніколи не слухав там. От, для мене Володя Дантес. Да. Це значить, мені вже 20, uh -huh. я хочу жені uh -huh. да? ти стала мене відноситися. І чуєш. <сум> тобто, от така невеличка прогалина, десь у 20 років. Та? І тобто, для мене він відкрився от, як такий от, більш комедійний співак. Бо якщо у нього там якісь серйозні треки або там якісь сумні, ну, я, чесно кажучи, їх або не слухаю. Або вони мені не потраплялися. Запит зараз який найбільший? На які? На щирість, тільки на щирість. Зараз пісні. Наприклад, як... топ свій назви. Будь Дивись, вас. зараз. Ну, по-перше, коло обов'язково. Це щирість. Угу. Це пісні, які вона відчуває, вона передає народу, і народ це чує і відчуває. Це найперше. А, зараз не можна нав'язати пісню, як це було раніше. Знаєш, по типу по радіо. Була така аксіома раніше, що пісня 100 разів на 101 це вже хід. Ні. Ми з таким працювали. Його Бобл мені так сказав. Да? Серйозно, От він прой. був тут і то він його... за чи проти? Він, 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 він якраз те, що каже, що 100 пісень заспівай, на 101 тебе полюблять. Щось таке він мені сказав. Бо я його образила, коли я сказав, що у вас зараз друга хвиля популярності да. після там скандалу, після пісні якоїсь там коли. А вже осінь прийшла в мій сад, да. коли її на 3 вересня, замість пісні цієї шансону російського пускали. Да. І він сказав, що ці всі малолетки вони підуть геть, а я викарбовував там 100 пісень, 100 років, там, мовно кажучи. От відход, від такого ну, треба я... відходити? Я, я знаємо просто, що. Його пісні зараз відчуваються по-іншому, інші да. сенси в цих піснях. Тим паче україномовних пісень було на початку війни дуже небагато, тому все, що з'являлося, те було близько до серця. Тому що його пісні ми вже знали, ми вже співали, ми вже вже uh -huh. чули. Тому зараз це перший тренд на щирість. Тренд на ну як тренд, це наші реалії. Ми дуже багато вже бачили за ці два роки, і ми можемо... Відчути, де правда, де неправда, де щирість. Раніше можна було якось знаєш, по типу написати пісню по, там, по якомусь або кліше, або ти собі там, розписуєш, яка ця повинна бути пісня про що, де там. А зараз ні. От співаєш від душі, це відгукується, я це розумію. І я буду, мені навіть не важливо, хто її співає. От чому зараз артисти не важливі, а важливі пісні? Тому що я хочу чути те, що я зараз хочу чути. Те, що мене або не дихає, або заспокоює. Для прикладу епоха Насті Кам'янських вона завершена. Ну вона не завершена, тому що все одно в неї є аудиторія. Вона старається, вона пише. Вона обов'язково кожний артист зараз стикається з тим, що він починає шукати себе нового, починає шукати свій репертуар, близький до своєї публіки, до іншої публіки. Тому я думаю, вона працює, вона шукає себе і закінчується епоха тоді, коли артист. Перестає розвиватися, робити щось нове, підлаштовуватися під аудиторію і відчувати свою аудиторію. Тому буде кінець, коли, коли не будеш відчувати, про що зараз думає твій слухач. А чи правильно я розумію, що зараз дуже легко втратити слухача або глядача? Знову ж таки, ну, на прикладі, це... прикладі Лущинської, про яку я говорив, вона. Насправді, вокал в неї нормальний. Ну, я, я не спец, але от, я слухав там кілька її пісень, навіть вона запрошувала на свій концерт, я прийшов там. І знаєш, ну такі драйвові, о, все, що відповідає її віку і таке. А, але після цієї ситуації Гопака, де вона наживо перед Гордоном її співала. ну, її там Хейтять просто ну, до, до не розуміє. Я, я не на прикладі при... Юлі скажу, я скажу, на прикладі вчинків. Тобто, твій вчинок може зараз. Перекреслити все, що ти робив. Тому треба думати, що ти робиш, якою мовою ти це робиш, з ким ти спілкуєшся, кого ти лайкаєш, бо ти несеш дуже велику відповідальність перед своєю країною. Тому списати зараз можуть тільки за вчинки, і аудиторію ти можеш втратити не за те, що ти якийсь нехітовий нехітову пісню написав, uh -huh. а за те, що ти попрацював на день народження. Якогось там олігарха Якоюсь російського олігарха російського, і це все. Ну тобто, як я можу любити тебе, якщо ти не розділяєш і не розумієш? Ну, слухач став розумнішим, наскільки я розумію. Розумнішим і уважнішим. Ну, роки, ракети нас всіх, українців, Роздуплили Це ну, треба я... було робити раніше. Всі ми зараз це розуміємо, але наразі є як є. І треба відповідати До повномасштабки. Я, якщо не збрехати тричі або чотири рази був на концерті Басти, коли він приїздив в Київ. Я був на концертах там російських якихось виконавців, не знаю, ну я там просто кайфував. У мене mm -hmm. плейліст був, у мене навіть там альбоми були. От е тільки зараз я по собі розумію, що після 24 лютого я просто видали все, що в мене було абсолютно все, будь які там. У мене навіть купа відео, купа сторіс є, де Я там просто в першому ряду сиджу і просто ору там, як більше на якась білка, що там Баста приїхав у Київ. Спочатку як Нагана, потім ну, Вася Вакулін. Да, так, звісно, ми теж і були от, на тих концертах всі. От, от, і в мене взагалі такі одразу флешбеки, і думаю, блін, не вже не вже так. Невже, невже прям так сильно, але я це ну якось підсвідомо. я не можу зараз це слухати. Я щойно слух одразу ну десь чую, переключаю. В Apple Music бачу якусь там, одразу пишу не цікаво, або там ще щось. Можна говорити про те, що український шоу-бізнес зараз він і буде тепер в цьому царні розвиватися, адже у людей пам'ять коротка. Я не уявляю, як ми можемо повернутися до російськомовного кон. Контенту, я цього не уявляю. Це буде зрада собі, зрада всім тим людям, які сьогодні не з нами. Я не уявляю. Це буде просто величезний крок назад. А ми, мені, мені все-таки хотілося, аби ми, пройшовши це все, і ще не знаємо, скільки нас всього чекає, ішли далі. Дивилися україномовні фільми, робили свій контент зі своїми сенсами. Не з сенсами. Ті, що вкладають сусіди, у всі свої пісні, всю цю пропаганду і фільми, навіть мультики зараз, якщо подивитися мене часто, так як російськомовних мультиків більше, аніж українських, вони просто як. Проскочують, тобто mm. діти дивляться українські. Ну навіть не діти, а один. Дівчата там в мене вже можуть і фільми дивитися. А два з половиною роки син він дивиться мультики українські, українські. Потім хоп, якийсь російськомовний сам впригнув. І дивлячи зараз очима свідомими, то сенси, які вкладають там пропаганди у мультфільмах, просто з перших секунд. А що ти скажеш тим людям в Україні? Бліц uh, в тіктоці проводили. Uh, які слухають, ті люди, які слухають там російськомовні пісні, вони кажуть: при чому тут, вони? Ну не, ані ж ракет запускають, Ні, ну в живні політики. Ні, ну ти що, ну це... це якісь несвідомі люди, які просто не розуміють, що що стається. Десь У мене дитина Аліса, найстарша, 12 з половиною років. їй ніхто це не вкладав. Вона свідомо розмовляє тільки українською мовою. Mm -hmm. Вона чітко все 12 років, розуміє. Вона може посперечатися на тему. Ось якраз таки, як мультик, в нас щось російською там заграє, вона перша переключає. Це свідомість, це розуміння того, що ти українець, чому. Ось, сирене. Mm -hmm. yeah. Ось ми повинні знати свої ми заради чого це все. Знаєш, в мене була така суперечка навіть з Анатолічем. Був у нас скандал з приводу його ведення перед Новим роком вечірки Анни Алхім, яка угу. слухає російськомовне, підтримує там, да, Асті і в інших. Ми сперечалися щодо того, Толі каже: я проведу їй цей корпоратив, аби всій, для всієї її аудиторії сказати. Свій меседж uh -huh. провести українською, і е, донести, що те все, що вони слухають, йде лайно собаче Розгорівся скандал. Я підтримую людей, які теж писали про те, що не потрібно це робити на її аудиторію, але е, я не розумію, я на неї не підписана. Я не розумію, навіщо це. Людина робить, свідомо підтримує російський, навіть не, не тільки Анналхім, просто інші люди. Якщо тобі це подобається, ти не розумієш, що твої діти живуть в якій країні, ти не розумієш, що зараз сирена від цього, що ти слухаєш. Uh -huh. ну, чому твої діти. Бо з чого вони бояться? Бояться те, що ти слухаєш, це російськомовне, все, вся ця історія, яка несе гроші на ці ракети. Це просто мої діти це розуміють, яким 12. Ви дорослі люди, які сюди тягнете це все, ви слухаєте їх наративи. Я не розумію, чому так не доходить. Тоді можна їхати в Росію, жити там, насолоджуватися творчістю. Навіщо туди? Тоді, як вони збираються дивитися в очі нашим військовим, які приходять. Я мене це болить і тригерить так, що я не можу. Мені хочеться до кожного підійти і просто виробити це все, якщо я це чую. Або знаєш, я ще дуже часто почала спостерігати в сторіс, як люди, які поїхали за кордоном, вони починають приходити на російську, uh -huh. починають вже не помічати. По типу, бо там вже багато російськомовних, деякі спілкуються українською, а деякі відкатуються назад. І мені навіть писала деякі сторіс про те, що війна в нас триває, це у вас її там немає. Да? там За кордоном ви спите спокійно, але з кожним своїм російським словом ну, ви натискаєте пуск на нас. Ми нещодавно були у відрядженні знімальну групу за кордоном. І у Франкфурті там дуже великий аеропорт, ну а в Німеччині дуже багато росіян. І ми стояли в черзі на паспортний контроль, і всі тримають в руках паспорта. І бачу, що переді мною стоять люди з червоними паспортами, з куркою на mm -hmm. цьому, на вкладинці. <б***м> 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 <Да>, <б***м> Вичую. Навіть, навіть не KFC. бо KFC то смачніше і пахне краще. А, і ми принципово. Дістаємо і кажемо, ну, українською гучніше, кажемо: Ой, як добре, що цих росіян пісців поруч нема. Да. І що вони зробили? Всі поховали Ці паспорти. Ага. Отак, поховали і стояли. Да. Тобто, мені здається, що все настільки очевидно, що навіть вже деяким росіянам соромно, шкода, що не всім українцям. На жаль, я не знаю. Я не знаю. Це, от Фелікс Редька, здається, так говорив на своєму стендапі. Спочатку там з нього трошечки хейтили за те, що він це сказав, що е, чому в Харкові досі говорять російською мовою. Ну, бо ракети ще не всіх навчили. Можете тільки уявити, наскільки це важко бультихатися в океані суржа, а в спину чуть скільки ще повинно впасти бомб! Щоб ви перестали ма російською, і де кого там це образило, але все ж таки, як би це цинічно не звучало, але от зараз у Києві повітряна тривога, ви живете в Київській області. Якщо я правильно розумію, там вже дамба поруч. Так, ми живемо. це ж зрозуміло, і ми знаємо, що росіяни туди цілили багато разів. І ця дамба це по факту оберіг Києва, тому що там вчені казали, якщо цю дамбу проб'є, це Київ затопить весь лівий берег затопить, там хвиля буде метрів до десяти. Твої дії під час повітряних тривог, троє дітей, чоловік, тваринки. Ну, все життя по факту, і твої. Перші думки під час повітряної тривоги, що робити, як робити, і, і Ти що були це такий сюр, що ми навчилися в цьому жити. Ми знаємо, як реагувати на кожну смс-ку, яка приходить з приводу, що летить, коли летить, скільки долітає, скільки летить та чи інша ракета. Тому в мене вже навіть діти орієнтуються, що треба робити, коли, коли повітряна тривога. Якщо міг, то ми там спускаємося на перший поверх, по, по суті, а, якось там проводимо час. Uh -huh. Щоб бути більш гуртом і більш там біля стін. Якщо, звісно, якась ракета летить, і ми це бачимо. Всі слідкують за цим, звісно, ми ховаємося. В нас я тобі скажу так: що в нас був погреб там, де ми провели перші чотири дні. Я туди жодного разу більше не спускалась. Тобто, коли ми там були чотири дні. Це був е, кошмар, жах, і, флешбеки одразу це просто так. Він це така хламидня, яка я навіть ніколи туди не спускалась, закидували речі угу. там цей грибок на стінах. Але ми там просидили з маленьким, з маленькою дитиною шістимісячним нілом. Отак він в мене є фотки, де він прям лежить отак на картоплі, знаєш, грубо кажучи. Ось тому туди я жодного разу не спускалась, тому що в нас у старшої дочки був очевидний дуже посттравматичний синдром, який ми лікували з психологом ну, місяці чотири точно, будучи у Франції. Вона боялася всього, ручка впаде в неї істерика. Ну вона дуже це переживала. Тим паче вона старша, як каже психолог, вона не тільки за себе, але й за молодших дуже переживала, І в неї прям рівень, да, рівень страху був більше, аніж там у менших дітей. Тому туди ми не спускались, в нас є, в нас є завод поруч, карат. там є велике uh -huh. бомбосховище для жителів Вижгорода. Тобто, ну, я тобі скажу, в травні. Ось остання така серйозна історія uh -huh. з ракетами була у травні. Зараз ми спускаємося в дві стіни, в нас є ванна, така, яка знаходиться, uh -huh. і там перебуваємо, ось коли там тривога. Багато. Або навіть я тобі скажу, що мені спокійніше, коли тривога в школі. Тобто коли ну, там, да, ось, там да, ось зараз тривога, діти в школі, я спокійна, тому що там це організовано, там є е, е, хороше, добре бомбосховище е, обладнане. Угу. І я спокійна. Навіть так і мій молодший в садочку, теж я спокійна, що там розберуться з ними по правилах. Багато молодих сімей вони. Бояться заводити дітей через гіпервідповідальність через ракетні обстріли. Ти як мама трьох дітей, наскільки для тебе зараз ця відповідальність на найвищій ланці? Відповідальність знак рівно страх? Мені що зараз страшно? Мені страшно, чесно кажучи, не за те, що щось станеться з дітьми. Мені дуже страшно за психологічний стан, тому що. Той рівень стресу, той рівень картинок і відео, які бачили наші діти, я їх побачила, може, навіть сама зараз у свої роки. І те, що вони переживають і повинні переварювати таку інформацію, такого стресового рівня, я переживаю за емоційний дуже стан, тому що в мене підлітки, у мене одні 13, другий через тиждень буде. 11. І це, я думаю, що це знаєш, вплине в майбутньому 100% на світ, їх світогляд, їх емоційний стан і інше. От Я переживаю за це. А, дякуючи нашим силам, не переживаю, що щось на нас впаде, тому що якось так ми це прийняли, з цим навчилися жити, контролювати, наскільки це можливо. Ось, але психологічний стан. І вони ж відчувають наш психологічний стан. Я можу сказати, що я не хвилююсь, а сама ж та хвилююсь, і вони відчувають це Так само тато ніколи не хвилюється, але я дивлюсь, він там щось має. Щось так руки, трошки, знаєш, там щось там такий, волосся щось не, не, не спокійний. От ще дуже цікава думка. Це не по роботі, це суто по сім'ї. Да. Ти, чоловік, троє дітей. Згідно закону України, ви маєте повне право виїхати з країни у Толічі. Немає жодних якихось там обмежень, бо він багатодітний батько. Все згідно закону, але ви в Україні. Деякі люди без сім'ї, без дружин, без нічого припливають тису, перелазять через гори, тікають з країни. Я не знаю, можливо, це. Дух, страх. Я, я, я боюся засуджувати. Я в Мож... жодним чином не засуджую. Я теж не засуджую, тому що я теж була деякий час за кордоном. А, теж була скажімо так, в шкурі біженця. Це дуже. мені не, не пасує, ця Повернулися, тому що. Ем... По-перше, рівень страху, мабуть, у кожного свій. Перше. Mm. Друге, рівень. Шансів, знаєш, у кожного свій. Хтось не бачив Європи, хтось там ще щось затримався в когось, там склалося якесь своє життя, там тут не складалося, там когось зустрів. Але мені дуже важливо бути вдома, і я кажу, що. Вдома мені спокійніше, аніж за кордоном, просто в рази. Нас додому дуже хотіли діти. Вони не хотіли ні навчатися, ні жити, ні, ні. Вони дуже в мене Аліса стала націоналістка. Вона просто, щоб ти розумів, Бандеру вирізала собі, вішала. Вона дуже любить свідому Україну. Вона не уявляє навіть ось вони вчаться у французькій школі. Я кажу, поїдете ж у Францію вчитися ні, тільки в Україні, тільки тут дома собі. Там єдине, що вона зараз полюбила кей-поп культуру і можливо, вона хоче поїхати в Сеул, і почала вчити корейську. Але... от вчиті вже. Прям... Да, да, вона любить цю культуру і ще пісні ці слухати корейські. Вона вчить уже три чи чотири місяці корейську. Ось, але це така, знаєш, більш до субкультури, що й подобається, вона вчить. Але е, мені вдома дуже спокійно. Мені вдома, я тобі скажу, що я вдома відчуваю, яку я можу принести користь. І мене це дуже надихає. Що я не пересижую де це чисто моє відчуття. Що я навіть коли в мене на початку приїхала і мене почали називати там, амбасадором повернення додому. Я навіть це так прийняла. Тому що ну, спочатку мені було так неяко неяково відчувалася, відчувала, але. Думаю, боже, мені почали люди писати, що дивляться, як ми ходимо, як ми гуляємо Києвом, як діти ходять в школу. Так, це приклад. Це і вони приклад. просто почали там повертатися. Одна сім'я, друга, жінка, там дівчина, і пишуть, пишуть я думаю, Боже, хоч якщо я повернула, хоч там п'ять людей, шість сім, і це так круто. Перший рік, от як я собі вважаю, перший рік, коли казали там, що ми не повернемося, тому що страшно, тому що ще там є якісь страхи, там про майбутнє, це ще окей. Але коли наразі вже третій рік війде війна, і пишуть, що ми боїмося повертатися, ну це вже смішно, тому що нема тут, я не кажу про території, де реально не можна повернутися і, і нема куди повертатися. Але я кажу про Київ, там, де я живу, ходять діти в школу, ходять в музичну школу, все нормально. І коли кажуть, що ми боїмося повертатися, ну це вже смішно, це просто, мабуть, якісь адговорки. Бо... Теж я розумію, що там за два роки можна ціле життя побудувати і, і залишити його так само важко, як повернутися. Тобто зараз така атмаска, що в Україні страшно, вона не пройде, бо в Україні не страшно. Ну і так гартується, до речі, нація. Історики казали знову ж таки, я перепрошую, можливо, це буде цинічно звучати, але під час війни гартується нація, викарбовується. Я дуже сподіваюся, що от такі от е кейси з там е ждунами російського Ти знаш, що дуже... вон, воно воно викоріняться взагалі. Ще дуже різ... різниця, Це просто ну не, не то, що я хочу когось там образити, це просто факт. Люди, які живуть за кордоном, вони не відчувають того, що відчуваємо ми живучи тут, формуючи своє сприйняття, своє. Е Відчуття суспільства, яке всередині країни, в якій де війна. І навіть по розмовах я дуже зараз відчуваю від друзів, які вже два роки живуть. Вони, звісно, думають про Україну все, але ж вони живуть життя європейське, вони живуть е цінностями вже трошки європейськими, тому що ну, це нормально. І ми трошки різні, трошки різні. І це зараз. Я боюсь уявити, що буде через п'ять років, якщо. Мої друзі, там не повернуться, ми будемо ще більш різними у сприйнятті, у відчутті, у, від... у відчутті настрою суспільства всередині країни. Тому навіть пісню ти не напишеш за кордону ніколи. Таку Це... ш... класну, знаєш, яку відчує кожен українець. Це треба прожити, відчути і видати тільки те, що накопичилось тут у нас всередині. Це дуже така болюча тема. І от я теж спостерігаю. У мене деякі мої друзі, які виїхали. Хтось переплив тису. Мій, до речі, співведучий на радіо, з яким ми працювали два роки. Я здивувався на Він переплив. тису. Де ці люди, а ти їх знаєш, Я переплив він реально переплив тису, і там щось казали, що за рекордні там 45 секунд. Бо взагалі тису перепливають десь півтори хвилини. Це я дивлюсь там в Тіктосі зараз дуже популярні <кхм>, люди, які приплили тису. Вони зараз знімають свої блоги. Як вони пливли? І один тіп да. переплив за хвилину 40 Оцей рекордсмен поки що 45 секунд. А я ще здивався, на що він басейн ходить постійно? Uh, ну не засуджую їх справа, їх життя uh, на завершення до такого до позитивчика є по різному. Усілякі сім'ї хтось любить Самсунг, хтось айфон, хтось БМВ, хтось Мерседес. Але у вас в сім'ї абсолютно все перемішалося і як взагалі не повбивали одне одного, одного. Да, ще тобі скажу, що Толя носить New Balance. У мене немає жодної речі, New Balance. і в мене немає, а в нього немає жодної речі. Adidas. А я обожнюю Adidas. Всі речі мені прям дуже пасують. Я їх відчуваю супер. І в цьому в нас теж відмінність. Не знаю, мабуть, це такі стосунки. Прийняття бажань... Ні, ну я не скажу, що Толя мені не нав'язує нюбеланс. Ну, Він постійно хоче, щоб я там чи собі кросівки купила, чи ще щось. Але нема такого знаєш, такої, ем, давки один на одного. Це мене влаштовує, я сама в сім'ї, Толя сам в сім'ї. Ми такі трошки одинокі. незалежно, що в нас купа дітей, мені все одно дуже важливий простір свій. Угу. Я можу сісти в машині, бо я виросла одна, я мені дуже важливо, щоб я відчувала себе на самоті. І толя, мабуть, так само. І в нас розділення наших бажань. Якось так ми до цього не прийшли. В нас так і було, що кожен відповідає сам за себе, за свої бажання, не нав'язуючи щось, щось один одному. Тому так реально і є, що він любить Самсунг, Ти а його я не підстроїш за це. Ну, ти ж він, знає, що мені, цей... він, а знає, він це робить дуже щиро. Він реально це все любить, чим займається. У мене просто І що має? є знайомий. Ну, я фанат Apple усюди. Да, От, у мене, усюди. Теж, у мене навіть в машині AirTag. Да. <сх> я, я не знаю, на що він треба, але хай буде. Mm -hmm. Я е, в локаторі дивлюсь, де моя машина. Хоча я знаю, де вона стоїть. А чому б не, не, не користуватися ну, <сх> благами а чому ні? і дяка їм взагалі, <сх> <сх> <сх)> що вони там таке зробили? І в мене знайомий в нього Самсунг. І не о, саме останній, а якийсь там перед. І він це ой, ваші айфони, ці панти за переплачені гроші. То сьо, дивись, у мене там зум, я можу подивитися його брови, скільки там волосся. Да? Я кажу, дякую, але я телефон не брав для того, щоб знімати там волосся там десь на бровах і так далі. І якась ситуація у нас колись була. Це знов привіт з Самсунговодом. Ні, він просто там. Ми стоїмо там, пішли е, в KFC, окрім Маклун, я ще люблю KFC. Йому KFC, і там щось е, ми там. Почали щось на Майдані ось фотографувати, щось знімати. І він каже: О, слухай, сфоткай мене, будь ласка. Я кажу, давай, ні, сфоткай на свій, перекинь. <правді> Привіт Самсунгам. <правді> Вийшло, <правді> Або, клас, а ще мені смішно, ну, це Толічка ще мене може прибити, якщо він дуже любить Самсунг. Але я задаюсь питанням: коли він знімає Samsung, він же, напевно, знімає на iPhone. Рекламу Samsung. Ні, знаєш чого? Тому що, по-перше, в нього немає айфона, в нього тільки ці Samsung різні. В нього немає. Він все. може у мене взяти, і там, якщо треба, ну, немає поруч, треба щось, якусь функцію. Тільки так. В нього тільки Samsung і а, він. Іноді буває і амбасадором Самсунга, тому в нього давня історія, і він розуміється в цих телефонах, їх Клас. функціях, їх там е, новшествах. А, а мені все одно, я розуміюся в айфонах. Мені це все подобається завжди в мене щось таке. Е, Ну, особливо я знаходжу, мені подобається тактильно. Ну, слава Богу, в нас немає цієї бачите, ну, це, клас, а, це... це... А ще знаєш, змінилася звіно. Дуже змінилося поняття в принципі брендів. Це те, що таке стабільне. В нас залишилось uh -huh. якась любов там до, до, до свого телефону. А я перестала зовсім носити бренди. Я взагалі вважаю це щось таке <свісно> дурне. Ну, тобто, якщо раніше в нас було там знаєш, балінцяга, отут на лобі, то зараз мені настільки подобається, що я в Україні. Це Вазяна, це Бевза, там. І це якось так мене знаєш, як наповнює. Мені це так подобається. Клас. У мене де, мрія дитинства була найки завжди. У мене все найки. Я обожнюю їх. Мені настільки це подобається, це, напевно, знаєш біль дитинства. У нас Коли... Аліса носить тільки найки. бачиш, О. До речі, третя. Яблуки роздора все. все, Алісу треба на подкаст. <сум> вже, вже тема для розмови. Uh, чесно, я так хочу ще багато говорити. Але я пропоную, до речі, от ми за можливістю скажу, скоро будемо в нову студію, і вже хочу записати там ще одне інтерв'ю велике у форматі подкасту. Але я гадаю, знайдемо час. І За запишусь. З поволенням слухайте. Я дуже тобі <рес> да? Мені дуже сподобалось, Я дуже дякую. Я дуже дякую. Uh, дякую, що накормила. <рес> бо бо якщо б не Юла, я б не ївся, німакдонець. Чесно скажу. Uh, зараз вимкнеться камера, я доїм. Я просто єдине, що не можу дуже широко відкривати <рес> рота, бо в мене буде тут вся помада. я це все доїм. Мені обожнює Я так дуже тобі дякую. дякую. Uh, я соромився неймовірно, коли писав Юлію цими <рес> тремтячими пальцями. <рес> дуже Приходь, приємно. будь ласка, до мене там на інтерв'ю на подкастик Я дуже дякую. За відкритість, за те, що прийшла, і знайшла час. Я дуже радий вітати і дуже радий особистому знайомству. Дуже дякую. Навзаєм. І ще б у мене перед зйомкою була екскурсія студії. І ще раз хочу сказати, що дуже крута студія, дякую. класна. І так само переїжджайте в такому ж складі. Ось там Леопардова Півник. Ми f 16 туди поставимо і побільше байрактарів. Дякую, дякую. Юла, у нас була в гостях. Друзі, дякую, що були разом із нами. Традиційно з вас підписочка, коментар, лайк. Я залишу квірку. Одяки на всі соціальні мережі юли традиційно, Дякую. тому скануйте ось тако камерою свого смартфону і підписуйтесь. і Будемо разом усюди спілкуватись. Дякую всім і па-па!